Нове всеосяжне перемир'я. За яких умов можлива тиша на Донбасі? Президент під ковпаком. Хто наважився стежити за передвиборчим штабом Трампа? З передової на паркет. Як ветерани війни танцювали задля благодійності? В ефірі новини. Говоримо про найважливіше. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. І одразу до подій на фронті. Внаслідок ворожих обстрілів там напередодні поранено 2 українських військових. Минулої доби бойовики 7 разів порушили режим тиші. Під вогонь потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська і Зайцевого. Сьогодні окупанти поводяться тихо, хоча це й не означає, що ворог прагне миру, кажуть наші бійці. Про ситуацію на передовій Ігор Левинук. Перефразовуючи літературного класика, армійці кажуть, ті, хто прагне до миру, припиняють стріляти. А що ми бачимо тут? Бойовики застосували надпотужну зброю. Про її властивості говорять ось ці глибочезні вирви, перемелений ліс і ці уламки, один з яких тільки важить кілограм, а може півтора. Околиці Авдіївки. Наслідки обстрілу вражають. За уламками та нерозірваними снарядами, які прилетіли з боку Донецька, військові визначили, ворог застосував реактивну систему залпового вогню калібром 217 міліметрів. Конкретно від цього снаряду я сумніваюся, що спасе щось. Один такий снаряд до 40 кілограмів завважки обстріляли саме перед самітом Нормандської четвірки. Не чіпали ми їх абсолютно, у нас перемир'я. Ми вогонь навіть в ответ не ведемо, не відповідаємо на даний момент. Терпимо. І донині найманці не вгамувалися. Час від часу з того боку чутно кулеметні черги, працюють гранатомети. Часто пристрілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. От недавно теж були простріли, так що я думаю, краще зайти зараз. Тому що неізвісно, прилетить, не прилетить. Так, да, якраз от чітко бачимо їхній бруствір. Какой міру, може бути? Вони не хочуть цього. Бійці кажуть, триває виснажлива окопна війна, яку на паперах часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника бійці не помічають. Якби вони стремились до миру, не стріляли б так багато. До того ж, нерідко з ворожого боку бійці чують гуркіт важкої техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Так, кілька днів буквально от було слышно назад. Вони то ли прогрівають, то ли просто катаються, дають зрозуміти, що у них є щось тут стоїть таке, що може рано чи пізно ударити по нам. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Про чергове перемир'я на Донбасі можуть оголосити 20 або 21 грудня. Технічне рішення має ухвалити тристороння контактна група після того, як ОБСЄ проведе верифікації на лінії розмежування. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко в інтерв'ю агенції «Уніан» розповів, що спостерігачам моніторингової місії потрібна щонайменше доба, щоб підтвердити дотримання сторонами умов, погоджених під час нормандської зустрічі. Він додав, що українська сторона зараз готує пропозицію щодо розведення сил іще на 3 ділянках. Нагадаю, раніше міністр заявив, що Київ може повернутися до ідеї ведення контингенту ООН на Донбасі, якщо Мінські угоди не діятимуть. НАТО посилить патрулювання в Північній Атлантиці і Норвезькому морі. Усе через надмірну активність російських субмарин, найвищу від часів Холодної війни. Зокрема, одразу 10 підводних човнів у жовтні виявили біля берегів Норвегії. Схожі групи постійно фіксують довкола Гренландії. Альянс занепокоєний такою поведінкою Кремля і можливістю оснащення російських субмарин гіперзвуковими ракетами. За повідомленням прес-служби Альянсу, нині в НАТО обговорюють модернізацію морських потужностей. Запуск «Північного потоку-2» затримується. Nord Stream 2 просить Німеччину дозволити будівельні роботи взимку і навесні, щоб завершити спорудження газогону. Заявку має розглянути профільне німецьке відомство. Другу трубу по дну Балтійського моря мали здати ще до кінця поточного року. Але реалізація проєкту затяглася через те, що до кінця жовтня довелося чекати дозволу на будівництво від Данії. Нагадаю, через «Північний потік-2» російський «Газпром» планує постачати газ до Європи. Найбільші західні опоненти проєкту – Польща та США, оскільки вважають його загрозою енергетичній безпеці ЄС.
Адвокат Трампа оприлюднив дані, які, на його думку, допоможуть очільнику Білого Дому уникнути імпічменту. Рудольф Джуліані розповів про свої зустрічі з українськими експосадовцями. Два тижні тому він мав бесіду з колишніми генпрокурорами Юрієм Луценком і Віктором Шокіним. Останнього, за словами Джуліані, нібито двічі отруїли під час роботи на посаді. А Луценко буцімто заявив, що експосол США Марія Іванович двічі збрехала під час свідчень у Конгресі, бо прикривала корупції в компанії «Бурісма». Обидва чиновники, стверджує адвокат, мають докази відмивання грошей Байденами. І нібито Трамп чинив слушно, коли просив Зеленського розслідувати цю справу. Нагадаю, що постанову про імпічмент президента Сполучених Штатів Нижня палата Конгресу має розглянути цього тижня. Тим часом у США черговий скандал, який цього разу української справи не стосується. Трамп вимагає вибачень від силовиків, які, як з'ясувалося, стежили за його передвиборчим штабом. Хто ж тримав Трампа під ковпаком і чи мали на це право? Дмитро Онопченко розбирався у деталях цієї шпигунської історії. Трамп зараз і роздратований, і водночас, пам'ятаючи про популярне в Америці висловлювання «все піар, крім некролога», намагається взяти з цієї ситуації максимум. Від Джеймса Комі, чиновника, який у той період очолював ФБР, а за Трампа його відправили у відставку, вимагає тепер особистих вибачень. Тепер Комі визнає, що не мав рації, але він робить це тільки тому, що його спіймали на гарячому. Насправді його викрили ще давно. Тож які наслідки його незаконної поведінки? Це можуть бути роки ув'язнення? Де вибачення переді мною та іншими, Джиме? Написав президент на своїй сторінці в Твіттері. Комі і справді довго заперечував, але тепер визнав, мовляв, не все було чисто, але нібито ненавмисно. Щоб достукатися до президента і його прихильників, екс-директор ФБР навіть на ефір консервативного Fox News прийшов, де спробував списати все на бюрократичні помилки. Я занадто покладався на процедури, які ФБР і Мін'юст формували понад 20 років. Я вважав їх досить надійними. Комі готовий визнати недоліки, готовий говорити про недбалість, але умисність заперечує категорично. ФБР звинуватили у зраді, у незаконному стеженні, у нелегальному прослуховуванні Трампа, у тому, що розслідування проводили без підстав, а проти президента була кримінальна змова. Але ж це все нісенітниця. Всі ці обставини були предметом відразу трьох паралельних розслідувань у Міністерстві юстиції країни, де наприкінці минулого тижня підтвердили, ФБР і справді припустилося помилок, коли у 2016-му на підставі закону про спостереження за іноземною розвідкою стежила за радником передвиборчого штабу Трампа Картером Пейджем. Його підозрювали у змові з Москвою і, наглядаючи за однією людиною, по суті отримали доступ до всієї внутрішньої інформації про те, що відбувалося в Трамп Тауер у Нью-Йорку, в штаб-квартирі кандидата в перемогу якого ніхто тоді не вірив. Під час розслідування зараз нарахували 17 випадків, коли агенти ФБР стежили, порушуючи правила. Зокрема, не отримавши на це санкції. Ось тільки політичну мотивацію в їхніх діях не виявили. Але Трамп частково сам вірить у теорію змови, частково йому вигідно в це вірити. Адже кожен такий випадок дає йому можливість набирати бали в очах людей. Мовляв, подивіться, за мною навіть спецслужби незаконно стежили. Так сильно демократи не хотіли моєї перемоги. Ось і тепер не хочуть. Частково це знаходить відгук серед американців, але, судячи з усього, знайти докази, що вести стеження розпорядилися в оточенні Обами, команді Трампа так і не вдалося. А отже, і Вотергейтський скандал так і залишиться єдиним таким епізодом в історії країни. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Виборчий кодекс, закон про ТСК і державне фінансування Пласту. На останній пленарний тиждень року плани в нардепів наполеонівські. На розгляд також планують винести президентський законопроект про децентралізацію влади. Документ, зокрема, пропонує замінити поняття район на округ і запроваджує інституцію префектів замість державних адміністрацій. Точаться дискусії і щодо запровадження ринку землі. У «Батьківщині» анонсували акцію протесту під стінами парламенту і навіть закликали скасувати земельні законопроекти. Втім, голови фракції таку пропозицію не погодили. Також завтра збираються розглядати проект про легалізацію грального бізнесу. Ми хочемо прибрати з вулиць взагалі гральні автомати. Це найвеличне. Тобто є казино. Ну, казино – це така для багатих, так можна сказати, да? Казино планується розташовувати виключно в 5-зіркових готелях з великим номерним фондом, там 200 номерів і вище в Києві, 150 номерів в регіонах. Є онлайн казино, да?
Ми теж робимо ліцензії, люди сплачують ліцензії. Також на серверах Мінфіну будуть встановлено спеціальне програмне забезпечення, яке буде слідкувати за тим, скільки люди витрачають в цих онлайн-казино, скільки вони виграють та програють, і відсоток буде стягуватись відсоток з кожного цього виграшу. Смертельна ДТП зі шкільним автобусом на Тернопільщині. Легковик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з бусом, в якому були діти. Далі протаранив ВАЗ, його водій загинув на місці. Трагедія сталася на трасі Доманове-Теребличе. 10 учнів прямували на шкільну олімпіаду. На щастя, всі діти вціліли. За попередньою інформацією поліції, водії були тверезі. Критична ситуація у медичному дитячому центрі у Львові. Для лікування онкохворих дітей бракує найнеобхіднішого – катетерів, систем, фізрощенів і медпрепаратів. Чому так сталося, як лікарі надалі рятуватимуть малюків, дізнавалася Христина Гашенко. Щороку в Західноукраїнському дитячому центрі лікують до сотні онкохворих дітей. Медпрепарати та дороговартісні витратні матеріали – усе безоплатно. Від березня тут лікується 10-річний Остап Костів. У хлопця – гостра лейкемія. За цей час Остап переніс 6 блоків високодозної хіміотерапії. Всі препарати, катетер підшивний, наприклад, який досить дорогий. І хімія, ну, десь разово купити, ми ще можемо собі дозволити, а от постійно всі препарати купити, то є досить дорого. За такий курс лікування, як ми, в високій групі ризику знаходимося, то я так думаю, що то б затягнулося більше, як до 100 тисяч гривень. Однак найнеобхідніші матеріали в медцентрі закінчуються. Медикам бракує майже 3 тисячі флаконів фізрозчину, 500 систем та вшиваних катетерів. На все потрібно понад 100 тисяч гривень. Про критичну ситуацію написали волонтери. Зізнаються, це вперше за останні кілька років. Їм доводиться збирати гроші на витратні матеріали для лікарні. Минулий, позаминулий рік ми найбільше були зосереджені там на зборі коштів, наприклад, на дороге сучасне обладнання. Ми купували обладнання в операційні, в реанімації, в лабораторії. Тобто, ну, могли ставити такі більш глобальні цілі. Ну, зараз, на жаль, не можна капати ліки дитині, якщо немає банальної системи для переливання. Препаратів та матеріалів у центрі бракує через зростання кількості онкохворих дітей, пояснює головний лікар. Лише за останній тиждень тут 5 нових пацієнтів. Ми маємо поставки всяких розхідних матеріалів і медикаментів з централізованих поставок, але за 2019 рік ми їх ще не отримали. Тобто ми працюємо на запасах 2017-2018 року. Надія на волонтерів та на лікарні, де такі витратні матеріали ще є. Системи, катетери та фізрозчини будуть, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Львівської адміністрації. Утім, коли саме, прогнозувати не беруться. Препарати в нас дуже складна система закупівель загалом. Якщо говорити про обласні кошти, то оголошені торги будуть. І буквально в перші дні 2020 року зараз живуть на цих перехідних запасах. Тому важливо ще мати не тільки там до 30 грудня чи 31, але й на січень місяць цей перехідний залишок. Проте волонтери побоюються, що із січня почнуться перебої з постачанням препаратів. А щоб владнати цю проблему, потрібні чималі суми, які швидко не збереш. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Київміськбуд обіцяє добудувати комплекси Укрбуду за рахунок власних прибутків і банківських позик. Про це йшлося на спільній прес-конференції президентів обох компаній. За підтримкою забудовника звернулися також до уряду та КМД. Водночас наголосили, гроші інвесторів на порятунок недобудов не витрачатимуть. На сьогодні під питанням 25 незавершених проєктів будівництва. Це 13 тисяч вкладників. 5 будинків планують здати вже до кінця січня 2020 року. Корпорація державна «Укрбуд», вона як була, так і залишається. Зараз питання стоїть о тому, що комерційні компанії, які займалися житловим будівництвом, це в першу чергу «Укрбуд Девелопмент» і ще ряд компаній, застройщиков перейдут, скажем, ну, посмотрим, как юридически, в холдинг Кимисьбуда. То есть, как будут происходить продажи, как будут переоформляться эти квартиры, мы пока не решили. Но я думаю, те квартиры, которые не проданы, они однозначно будут передаваться на Киевгорстрой вместе с площадками. Те, которые проданы, я думаю, может быть, будут перезаключаться в тройном формате. То есть Киевгорстрой тоже будет участвовать в этом процессе.
У Новій Зеландії триває ризикована операція. Там шукають жертв виверження вулкану на острові Вайт. Тиждень тому через нього там загинули 18 людей. Туристи з різних країн і двоє місцевих гідів. І ще 18 з тяжкими опіками. За оцінками сейсмологів, викиди лави можуть повторитися будь-якої миті. Через це пошукові роботи розпочали лише в п'ятницю. Зараз рятувальники намагаються дістати тіла двох останніх жертв виверження. Острів Вайт досі був одним із найпопулярніших туристичних маршрутів, куди круїзні лайнери щороку привозили тисячі відвідувачів. Ми розуміємо, що повернення тіл не послабить відчуття втрати та горя. Тут навряд чи щось допоможе. Але ми, новозеландці, відчуваємо велику відповідальність забезпечити повернення тіл загиблих і їхнім родинам. Я відвідала рятувальників і переконалася, вони справді роблять усе можливе, щоб знайти всіх. Угорський прем'єр Віктор Орбан збирається побудувати нову центральну Європу. Він заявляє, що з Євросоюзом рухатися вперед складно, тож потрібен новий проєкт. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович. Євросоюз не панацея, вважає Віктор Орбан. І переконує, може збудувати нову центральну Європу, значно сильнішу і безпечнішу за ЄС. Таку чи то обіцянку, чи то мрію угорський прем'єр виголосив у румунському місті Тімішоарі, де мешкає угорська меншина. Раніше Орбан закликав цей регіон боротися за автономію. Тепер пропонує долучитися до побудови нового проєкту. Ми віримо, що швидше досягнемо мети разом із сусідами, аніж самотужки. Якщо ми об'єднаємо свої сили в співпраці, це цілком може стати новою реальністю. Нова центральна Європа, за словами Орбана, не буде просто ринком західноєвропейських економік, а стане сферою великих успіхів. Між містами буде зручне автомобільне та залізничне сполучення, заробітчани повернуться додому. Постане нова проблема, що робити з гастарбайтерами із Західної Європи. Угорці можуть досягнути успіху без Заходу. Історія цьому свідок, заявив Орбан. Якби ми вирішили дочекатися допомоги від західних держав, то й досі б жили під радянською окупацією, дотримувались умов Варшавської угоди, і з'їзд комуністичної партії визначав би наше майбутнє. Угорський прем'єр критикує Євросоюз не вперше. Він категорично проти міграційної політики Брюсселя і не дуже прагне підтримувати кліматичні ініціативи. Водночас виходу із ЄС Орбан не обіцяє, адже його уряд отримує чимало дотацій з європейської скарбниці. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Власне, саме в Тімішоарі днями відзначили річницю повалення режиму румунського комуністичного диктатора Ніколая Чаушеску. 16 грудня 89-го тисячі людей вийшли на протест. Очільник держави намагався придушити повстання за допомогою армії. Вуличні перестрілки тривали кілька днів. Загинуло близько тисячі мітингарів. Врешті Чаушеску і його дружину Єлену затримали, а згодом і стратили. До влади прийшов новий уряд, так званий фронт національного порятунку. У Токіо офіційно відкрили один із головних стадіонів, де проходитимуть Олімпійські та Параолімпійські ігри 2020 року. Церемонія була камерною, на ній були присутні лише кілька десятків чиновників і прем'єр-міністр Сіндзо Абе. А от для широкої публіки урочисте відкриття заплановане на 21 грудня. Стадіон вартістю майже $1,5 мільярда вміщує 68 тисяч глядачів. Першою спортивною подією на ньому стане фінал Кубка імператора Японії з футболу наприкінці грудня. А у Китаї з'явився найбільший у світі об'єкт, надрукований на 3D-принтері. Інженери створили стіну, що захищає узбережжя від повеней. 500-метрова конструкція складається з окремих елементів. Автори кажуть, проєкт не дешевший і простіший, ніж традиційна дамба. Заради його втілення не довелося міняти берегову лінію, тому що він не нашкодить довкіллю. Джаз і класика для мешканців-сиротинця. На Харківщині музиканти організували концерт для дітей з інвалідністю. Кажуть, мистецтво – найкращий спосіб відчути у собі сили та впевненість. На виступі побувала і Світлана Шекер. Вихованці Богодухівського дитячого будинку готуються до новорічних свят. Ось це я робила роботу сама лично. Дуже мілий вийшов поросенок.
У цьому інтернаті живуть діти з вадами розумового та фізичного розвитку. Наймолодшому 4, старшим за 20. Дехто навіть не може самостійно пересуватися. Батьки від таких дітей часто відмовляються. Самовідданою працею педагоги ставлять вихованців на ноги. Вони вже у нас говорять. От, вміють ділитися своїми впечатленнями. Потім навчають звичайних побутових умінь. Ось дівчата вже самі печуть ватрушки на новій кухні. Яєчка, соль, цукор, тісто і дрожжевое тісто, щоб наше тісто було пухненьке і м'ягеньке. У них найкраща кухня, значить найкраще. Дом. І їх самооцінка дуже виросла. Цьогоріч у гості до дітлахів запросили молодіжний симфонічний оркестр. У програмі джаз і твори Моцарта. Щоб діти відчули, звідки і як народжуються звуки, їм пропонують акомпонувати музикантам. А далі довіряють альти і віолончель. От, ти взяла смичок, і зараз ми з тобою спробуємо провести по струнам. Так. Молодець, у тебе дуже хорошо виходить. Хорошо, нормально, дуже подобається. За тиждень музиканти заграють на благодійному концерті «Класична феєрія». У заході візьмуть участь і поважні гості з-за кордону. Паризький диригент Кирило Карабіць, який грав для англійської королеви, і американська скрипачка Елізабет Піткерн зі червоною скрипкою Страдіварі. На зібрані кошти оркестранти придбають для будинку-інтернату мобільні пересувні ванни на допомогу дітям, які не можуть ходити. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область. Із передової на танцмайданчик. В Івано-Франківську ветерани війни організували благодійний бал. Самі бійці в парі зі своїми дружинами та подругами вийшли на паркет. А на зібрані кошти атовці придбали подарунки до Дня Святого Миколая для дітей з обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Про бал героїв у наступному сюжеті. Репетиція в розпалі. Пари уважно повторюють за хореографом танцювальні па. Я ніколи не танцював і не вмів танцювати. Ну і зараз вчусь. Наші тренування проходять весело. Ми сміємося, відволікаємося. Кожен з нас виконував різні задачі, був в різних точках. З посмішкою згадуємо, бо тоді бувало деколи не дуже весело. Назарій вирішив танцювати задля своєї дружини. Жінка 4 роки чекала на нього вдома, доки він боронив східні рубежі країни. Хотіли зробити бал для наших дружин, тому що як-не-як 5 років йде війна, а ми, крім поминальних заходів і якихось зборів, більше не беремо ніде участь. Години виснажливих репетицій позаду, і ось до зала заходять пари. Дівчата у вишуканих сукнях, а на кавалерах замість фраків – військова форма і берце. Бійці кажуть, у такий спосіб хотіли вкотре нагадати – війна в країні триває й досі. Насамперед, це бал ветеранів АТО. І прийти просто-напросто в штанах, в костюмі з бабочкою там, і сорочці, я думаю, що це неправильно, бо ми маємо показувати себе такими, як ми є. Психологічна відпруга, а заодно й допомога дітям. Вхід на бал вільний. Натомість у залі розмістили спеціальні скриньки для збору коштів. Стати благодійником міг будь-хто. Ми збираємо сьогодні кошти для дітей і за ці кошти будемо купляти дітям з дитячого будинку те, що їм необхідно. Для мене завжди бали асоціювалися з красивими кавалерами, з воєнними. Тому я вважаю цю ідею надзвичайно класною. Купувати подарунки дітям доручили найкращій парі вечора. В тому місці, де ми жили, була ціла стінка заліплена дитячими малюнками. Вони нам додавали натхнення для того, щоб ми боронили рідну землю там, на сході України. А тепер ми несемо їм вдячність. Благодійний бал зібрав майже 20 тисяч гривень, на які бійці придбали одяг, солодощі, а ще посудомийну машину для реабілітаційного центру. Ми хочемо вам презентувати ці подаруночки, щоб оце свято було у вас особисто, у ваших душах, у ваших серцях. У нас знаходиться зараз 28 дітей, які позбавлені батьківського піклування. Ну і дивлячись на всі події, це взагалі така акція в Івано-Франківській області вперше. Такої машинки в нас не було, в нас була досить давно вже беушна, вона вийшла з ладу. Бал героїв бійці планують зробити Івано-Франківську щорічною традицією. Жан Дучак, знову Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Традиційно підсумок дня на нашому каналі о 20-й. А я дякую, що були з нами, і прощаюсь до завтра.